Доброго ранку, «Наяв Поділля», випуск новин. Студія для вас працює ведуча Світлана Поробок. Сьогодні, в День державного прапора України, на Майдані Незалежності у Хмельницькому о 10-й годині підніматимуть державний прапор України, повідомляє Інна Михайлова, начальник відділу зв'язків з громадськістю та ЗМІ обласної державної адміністрації. Наша знімальна група працюватиме в прямому ефірі на Майдані Незалежності під час підняття прапора. Як все відбуватиметься, трансляцію онлайн ви зможете бачити на нашій сторінці у Facebook. 55 людей з інвалідністю обслуговує спеціальний автомобіль за програмою «Соціальне таксі» в Красилівській об'єднаній територіальній громаді. Про це розповів директор Красилівського територіального центру соціального обслуговування Володимир Тихонов. За його словами, усі послуги люди отримують безкоштовно. За 1 мільйон 333 тисячі гривень придбали спеціальний автомобіль коштом з державної казни для Красилівської об'єднаної територіальної громади, каже Володимир Тихонов. Олена Кіщук – одна з перших випробувала авто. Наразі я вже пройшла випробування їзди в цьому автомобілі. Ви знаєте, що вам хочу сказати, це не просто зручно. Це комфортно, це доступно. І найголовніше, це відкриває дуже великі перспективи як для лікування осіб з обмеженими можливостями, тому що поліклініка, самі розумієте, потребує транспортування. У спецавтомобілі можуть перебувати два візочки, каже водій переобладнаного авто «Фіат Дукато» Василь Галянт. Також є три місця для супроводжуючих. В цьому автомобілі знаходиться підйомник, котрий я опускаю донизу. Снабжен дві аптечки, два огнітушителі. Ось, є перила для тримання. Хто може триматися, той тримається. Хто не може триматися, значить я його пристьобую ремнями безпеки. Заявку на використання спеціального автомобіля людина з інвалідністю може подати за добу по телефону, каже Володимир Тихонов. В екстрених випадках немає терміну. Зразу. 50 тисяч для постановки автомобіля на облік і 200 тисяч для зарплати водія та пального цьогоріч взяли з міського бюджету, каже міська голова Красилівської об'єднаної територіальної громади Ніла Островська. Ми вже вдруге це спробували, так як в минулому році ми брали участь, але не стали переможцями, не отримали такого автомобіля, ми не виконали тоді всі умови, які передбачала програма. Але в цьому році ми вже передбачили кошти з міського бюджету на отримання цієї служби, на пальне, на зарплату водія. Автомобіль був придбаний за державною програмою стимулювання територіальних громад до створення служб перевезення людей з інвалідністю. Соціальне таксі. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Упродовж ночі поліцейський патруль виявив в обласному центрі трьох нетверезих за кермом, повідомляє інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська. За її словами, у Хмельницькому та на автодорогах Н-03 Житомир-Чернівці і М-12 Стрий-Знам'янка дорожньо-транспортних пригод вночі не було. Патрульні зафіксували 74 випадки порушень правил дорожнього руху. На службу 102 в обласному центрі надійшло 85 викликів. За ніч у Хмельницькому перинатальному центрі, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Тетяна Симчишина, народилося 5 дітей – 4 хлопчики та дівчинка. Найбільша вага малюка – 3 кг 350 грамів, найменша – 2 кг 850 грамів. Асоціація міст України закликає долучитися до флешмобу «Поверніть гроші громад» з вимогою розблокувати виплати 10 мільярдів гривень на соціально-економічний розвиток, повідомляє координаторка проєкту «Пульс» Асоціації міст України Анна Сіра. З її слів, для цього треба записати коротке відео на фоні об'єктів інфраструктури, для ремонту та реконструкції яких мають бути спрямовані кошти, розказати перед історією проєкту та звернутися до влади з проханням розблокувати його фінансування. Запостити це відео на вашій сторінці Facebook з хештегом «Поверніть гроші громад». Анна Сіра розповідає, будівництво і ремонт амбулаторій, садочків, шкіл, парків, доріг найближчим часом не буде. Офіс президента України, попри передбачені держбюджетом 2019 10 мільярдів гривень на програми соціально-економічного розвитку громад, вирішив їх не виділяти. На цьому наш випуск завершено. Зустрінемося.